Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій нагородило почесними грамотами кращих представників гідрометеорологічної служби та гідрометеорологічного центру, який забезпечує інформацією військових у зоні ООС. Пане полковник, дякую за службу і за його дію. Вітаю вас. Почесною грамотою. За словами начальника гідрометеорологічної служби Збройних сил України Рафіля Мусіна, завжди приємно, коли твою роботу помічають. Дуже приємно отримувати таку високу нагороду від керівництва Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну, як кажемо, що вся служба зв'язана з гідрометеорологічною службою, і коли її так оцінюють, дуже приємно. Начальник гідрометеорологічного центру наголошує, що їхня інформація потрібна щодня всім підрозділам Збройних сил України. Тому вони чергують цілодобово, помічають найменші зміни у погоді, щоб вчасно попередити наших захисників. В залежності від які задачі ставляться перед Збройними силами, як і авіаційні перельоти, авіацію, так і сухопутні, і військово-морські сили, сили спеціальних операцій, перельоти керівного складу Міністерства оборони, головнокомандуючого, начальника генерального штабу і деяких та посадових осіб апарату цього. Більшість синоптиків працюють у службі десятками років, а у деяких з них тут працювали ще й батьки. Однією з таких співробітників є Олена Бондарчук. Спочатку її мама і тато віддали частину життя цій професії, а у 96-му році до них приєдналась і вона. Сьогодні я отримала знак пошани державної служби, це дуже важливо було для мене. У мене цей рік дуже гарний в плані роботи, тому що я закінчила певні документи нормативні готувати стосовно нашого галузевого державного архіву матеріалів гідрометеорологічних спостережень. Перший заступник міністра МВС Євгеній Єнін каже, що гідрометеорологічну службу треба модернізувати і переходити на сучасніші технології. Ті прогнози, які зробив свого часу Світовий банк, чітко підтверджують, що кожний вкладений долар в розвиток гідрометеорології повертається в 12 разів. І саме тому керівництво Міністерства внутрішніх справ ставить відповідні питання і перед Кабінетом міністрів, який навесні цього року затвердив відповідну програму, і так само працюємо з нашими народними депутатами. Якщо ви думаєте, що метеорологи – це люди, які допомагають вам спланувати вікенд, ви не помиляєтесь. А ще вони незламні борці за екологію і тому брали участь у саміті в Глазго. А тепер готуються до співпраці з міжнародними партнерами і розраховують на спільну реалізацію технічних проєктів, щоб прогнози погоди стали ще точнішими. Анна Мельниченко, Аніта Копеленко. Новини «Правда тут».